Кордон на замок. Президент США Дональд Трамп пригрозив з наступного тижня повністю або частково закрити кордон з Мексикою, якщо влада сусідньої країни не зупинить потік нелегальних мігрантів. Крім того, він вимагає, аби Конгрес посилив міграційне законодавство США, яке Трамп вважає найслабшим у світі. При цьому, за словами американського лідера, в Мексики це законодавство навпаки найефективніше, тож за рахунок штатів сусідня країна заробляє сотні мільярдів на рік. Президент Мексики натомість вирішив надати перевагу в цій ситуації обережним діям і не вступати в перепалку з Трампом. Нагадаю, днями Пентагон виділив мільярд доларів на будівництво стіни на мексиканському кордоні замість 5 мільярдів, як того вимагав глава Білого Дому. У відповідь на це Трамп запровадив в країні режим надзвичайного стану.